Кишать бактеріями. Три пляжі у Кропивницькому непридатні для купання. Мова про водойми на Новомиколаївці, Ковалівці та міському саду. В усіх перевищено рівень кишкової палички від 2 до 4 разів. Відповідні результати аналізів оприлюднили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Лабораторні дослідження води фахівці провели в липні. Медики попередили, при потраплянні в організм людини кишкова паличка може спричинити проблеми зі здоров'ям. І щоб не опинитися на лікарняному ліжку, відпочивальникам рекомендують уникати контакту з брудною водою. Закутування такої води у кишковий тракт людини, а особливо дитини, може викликати будь-які кишкові розлади. Також дисфункцію кишкового тракту.